Минулої доби у помешканні депутата Івано-Франківської обласної ради Сергія Волошина провели обшуки у справі про замах на першого помічника президента Сергія Шефіра. Народний обранець каже, у середу зранку десь 3 слідчих з Києва постукали у двері його батьків. Було проведено 2 обшуки. Підставою, як виявляється, цієї ухвали обшуків стало те, що 22 вересня на першого помічника президента України Шефіра Сергія було проведено замах зі зброї калібру, аналогічного калібру, власником якої я являюся. Тобто я являюся офіційно, у мене є дозвільна документація на зброю калібру 7,62. Ось я вважаю, що це взагалі безпідставно, що це є своєрідний тиск на мене, на мою родину. Я не перебував на Київщині в той період. У цьому обшуку нардеп України Микола Княжицький вбачає політичне замовлення. Особливо, якщо це лідер політичної опозиції. Особливо, якщо це, як, наприклад, пан Волошин, він є лідером організації в Надвірній, де проходили відомі вам вибори, де була складна ситуація через те, що партія влади і сама влада витворяла на виборах на цьому окрузі. Приходять до нього, проводять без жодних підстав обшуки, вилучають телефон, отримують всю його інформацію. Він займається політичною діяльністю. Ну, очевидно, можна сказати, що це випадковість. Політики стверджують, цей випадок не єдиний. Аналогічні обшуки правоохоронці проводили у різних регіонах України серед власників зброї такого ж калібру, який фігурує у справі нападу на Шефіра. Максим Вепрек, телеканал 402.